Губернатор Максим Куций намагався виступити миротворцем у конфліктному питанні навколо Одеського палацу спорту. Напередодні він посадив за стіл переговорів нове керівництво закладу та представників дитячої школи фігурного катання «Крижинка». Нагадаємо, наприкінці грудня фігуристам запропонували нову угоду зі зростанням орендної плати за лід. Раніше вони сплачували гривню на рік. Нові умови адміністрації школи не підійшли, сторони продовжують шукати компромісний варіант. На встрече здесь в моем кабинете мною была предложена такая схема взаимодействия, что до конца месяца стороны подпишут либо временный договор о продлении срока действия аренды, либо они подпишут меморандум, который позволит и хоккеистам, и фигуристам продолжать тренировку. Я бы хотел, чтобы этот срок был продлен до лета. Между собой стороны договорились, что они будут продлевать этот срок каждый месяц при выполнении условий по оплате коммунальных услуг. Максима Куцого здивувало, що в обговоренні майбутнього дитячого спорту в Одесі не брали участь представники Одеської обласної ради. Зазначимо, що очолює палац спорту депутат облради Сергій Булигін-Шрамко, який вже неодноразово висловлював свою позицію щодо нових методів роботи. Також коментував цю ситуацію і перший заступник голови облради Вадим Шкарівський, який повністю підтримує Булигіна-Шрамка.